На сьогоднішній день це 23 заклади, де цей поріг вже переступив 20%. В основному це, ну я бачу, не можу сказати, що це якийсь окремий район міста, це майже усе місто. От, якщо на завтрашній день ми будемо моніторити ситуацію надалі, заклади, які будуть працювати, і в них перевищить цей бар'єр 20%, значить вони теж будуть закриватися. Дошкільних закладів це не стосується, так як дітки дошкільного віку не входять в цю групу ризику. Вони не ведуть настільки активного способу життя, як діти шкільного віку. У них більш насичений графік. Обмежень щодо проведення свят в дошкільних закладів наразі немає. В школах, в яких введено карантин, в них свята проводитись не будуть. Де карантин ще не введений, вони можуть проводити свої святкові заклади.